Олю, у цій виставі «Боїнг-Боїнг», мабуть, найпікантніша ситуація, принаймні, у сучасному українському театрі. Так сталося, що на одній сцені ви граєте з колишнім чоловіком, нинішнім чоловіком, ще й пасенком вашої рідної сестри Наталі Сумської. Це син народного артиста України Анатолія Хостікоєва. Коли ваш колишній чоловік зателефонував вам і запропонував брати участь у цій виставі, ви одразу погодилися? Жодної секунди, зізнаюсь тобі, я не думала, адже в такому тандемі гріх просто не зустрітися обом чоловікам на одній сцені. Але ситуація ще пікантніша, тому що ваш нинішній чоловік розбив вашу колишню родину. Таке не забувається ніколи. Особливо тому чоловікові, кому, власне, наставили роги. Ну, можливо, це і більше є в серці Євгенія Васильовича, але я так думаю, що він вже перемолився життям, все якось владналося, але в очах я бачу цей біль і, звісно, роблю все для того, щоб наші стосунки набували якихось позитивних обертів, тільки так. Але завжди є що сказати на сцені. От ці пристрасті, вони далися в знаки. Тобто, якщо вони стикаються от в якісь емоції, боже, там такі блискавки. Але штунками сварилися, зважаючи на те, що зараз у цій виставі колишній чоловік є шефом. От якраз Євген, він полюбляє згадувати, от як ми зустрілися, він мені розповідає, нагадує, ну ця зустріч незабутня. А Віталій страшенно ненавидить всі ці спогади. Він завжди мені каже, якщо ти ще раз скажеш слово про Пеперну, ну, про ті роки, я піду з вистави і просто... Ні, ну, власне, коли в нашій сім'ї всі актори, оці пристрасті, вони такі органічні, і коли цей роман мій з Борисюком народжував в театрі, на очах у всіх акторів. Тому я просто гадаю, що люди сьогодні такого не переживають. От таких розлучень, такої закоханості. Все якось тишком-нишком. А тут літали тарілки. Папер не б хотів колись нас вбити обох. Він погрожував нам. Я його розумію, адже так склалося життя, що я покохала, і це дійсно справжнє кохання. Але все одно те кохання теж і було, і я ж не можу його викреслити з свого серця. Євген був і залишається моїм рідним чоловіком, адже це батько моєї дитини. Не так давно на українському телебаченні гучно пройшов серіал «Гречанка», де ви зіграли головну негативну роль. Я слушаю. Ні, Тетяна зараз не зможе з вами пообщатися. Зробіть одолження, не дзвоніть сюди більше. З ким говорите? З Таніною свекров'ю ви говорите. Зараз, коли звичайні люди зустрічають вас на вулицях, вони сприймають вас як негативного персонажа, як ту злу жінку, яка зіграла у серіалі? Це точно. Я зараз пригадую ті смски, які я отримую повсякчас від дітей навіть. Тетя Олі, як ви могли погодитись на таку роль? Ви зла, страшна, противна свікруха, я вас ненавіжу. Як дитині довести, що це такий образ? Але сьогодні до мене отак і звертаються на вулиці. Софія Ніколаївна, здравствуйте. Якщо раніше Роксолана, то зараз я Софія Ніколаївна. Насправді, серіал «Гречанка» ви називаєте своїм акторським відродженням, ніби після Роксолани. Я можу так сказати, що це другий поштовх, друга хвиля популярності. Я тут сказала стільки свого, те, що вже наболіло за період сімейного життя. Тобто мені є що сказати.